15 на годиннику, вівторок завершується час підсумувати день. Вітаю, це «Правда наживо». Вже за мить розкажемо про таке. Рогаті подорожчають. Громадська рада при ратуші погодилася на тариф у 5 гривень. Маршрутники вже потирають руки і собі накинути. Знахідка для стоматологів і СТО. Вбивчих напрямків не стає менше. Зійшла крига, пропали і дороги. Чужим знаменом. На Янівському цвинтарі гроби засіяли польською державною символікою. Робітник людяніший, ніж господар. Занедбаного коня в Брюховичах вдалося врятувати від голодної смерті і нелюдського ставлення. Зазирни в око, врятуй щастя бачити світ без глаукоми. Як завжди, працюємо у двох студіях. Про найважливіші теми буде говорити Олег Галів з експертами. Доброго вечора усім, хто разом із нами. Головні теми дня аналізуємо з нашими гостями. Сьогодні це Святослав Тостига, голова ГО «За якісний транспорт». Говоримо про підвищення тарифів на проїзд у електротранспорті. Також Олександра Павлів, головний офтальмолог Львівщини. Тема розмови «Глаукома» та Роман Метельський, фотограф. Говоримо про фотопроект львівських скульптур. Залишайтеся в компанії НТА і буде цікаво. Питання про 5-гривневий тариф в електротранспорті майже вирішили. Громадська рада при управлінні транспорту Львівської міськради підтримала пропозицію Львівелектротрансу. Аргумент уже відомий. Подорожчала електрика, запчастини і, як тепер вже модно говорити, збільшилася мінімалка. Наприкінці місяця тариф має затвердити виконком. З цим проблем не буде і, швидше за все, оплата 5 гривень почне діяти вже у квітні. Пропонують на 3 місяці залишити старі ціни на проїзні – 120 гривень на загальний абонемент і 60 – на пільговий. У людей хочуть забрати ще одну шпаринку для економії сімейного бюджету. Якщо раніше можна було обрати поїздку у трамваї і заплатити всього 3 гривні, то тепер, ймовірно, доведеться віддати 5. А це, своєю чергою, може спричинити підвищення тарифів у маршрутках. Це дуже важко, це дуже, я б сказала, це навіть стресово, тому що так очікується чогось позитивного дійсно для людей. Я рахую, що 3 гривні то хай буде. Як підвищить нам пенсії, і інфляція зараз дуже велика. Так що ми не справляємося. 5 – це забагато. Ой, то тут дуже буде круто, а ніякого покращення нема. Вон, був мороз, холод такий, і мерзли в трамваях. Дуже холодно. Треба щось робити, протестувати. Однак не всі так категоричні. Є й такі, що готові платити, але за певних умов. Якщо буде обслуговування нормальне, трамваї будуть зимою утеплені, тоді можна. У Львівелектротранспорті пояснюють, за 2017-й підприємство понесло збитків на 157 мільйонів гривень, що на 96 мільйонів більше, ніж минулого року. І так затверджений у вересні тариф у 3 гривні не відповідає відшкодуванням за перевезення пільговиків. А ще зросла мінімальна плата, вартість на пальне та деталі. Ми, скажімо, робили такий от аналіз, там сталь, наприклад, з 18,45 до 24 піднялася. Інший вид сталі, там тонкостова з 20 до 25,5, ну і так от далі. Тобто це все, кажуть, зумовлює тим, що ми виходимо на цю величину, кажуть, 5,50. Якщо ми говоримо, що ми підвищуємо тариф, оновлюємо парк, то, напевно, це є позитивний момент. Якщо ми просто повищуємо тариф, щоб перекрити ті кошти, які закладені в бюджет для пільговиків, але не компенсують перевізнику, то, напевно, це трошки буде неправильно.
Громадські активісти переконані, що підвищення тарифу на електротранспорт спричинить і здорожання вартості проїзду у маршрутках. Але це буде також необґрунтовано, тому що неможливо порахувати кількість пасажиропотоку, не маючи того самого електронного квитка. Ймовірно, що наприкінці березня виконком вже остаточно ухвалить і новий тариф, і дату його запровадження. Не виключено, що це може бути 1 квітня. Мирослава Прокоп'юк, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА. Більше про підвищення тарифів за проїзд у електротранспорті поговорять у студії. Наш гість Святослав Товстил, керівник ГО «За якісний транспорт». Доброго вечора, пане Святославе. Як так сталося, що громадська рада при управлінні транспорту Львівської міської ради, яка мала би десь до кінця відстоювати перед чиновниками позицію саме громадян міста, як ми почули, не всі готові платити, підтримала пропозицію про те, аби збільшити вартість проїзду в електротранспорті? Ми перше, це є рекомендаційний орган. Тобто ми рекомендуємо це питання, було зініційовано одним із членів, тобто ми могли взагалі це питання не розглядати, але була пропозиція розглянути і почути позицію Львівелектротрансу, які передумови цього, тобто економічну складову, яку ми почули. Друга річ, громадська рада підтримала за умови, якщо на найближчі 3 місяці з подальшим продовженням місячні абонементи залишаться при тій ціні, які є зараз, це є 120 гривень, і відповідно пільговий 60. Тобто... Давайте про це послухаємо, маємо також цитату стосовно того, і тоді продовжимо. У результаті присутні на засіданні члени громадської ради одноголосно підтримали запровадження тарифу 5 гривень. Однак рекомендували лишити незмінною вартість 30-денних абонементів на електротранспорт – 120 гривень за загальний та 60 за пільговий. На думку членів громадської ради, це допоможе популяризувати абонементи серед пасажирів. З офіційного допису на фейсбук-сторінці громадської ради при управлінні транспорту ЛМР. Пане Сославе, це допоможе популяризувати абонементи. А навіщо їх популяризовувати, якщо б, для прикладу, ціна була низькою і люди платили там кожного дня за проїзд? Давайте розберемося з точки логістики і з точки, як воно і в світі. В цивілізованому світі, навіть де є той ж самий електронний квиток, основний метод оплати – це є місячні проїзні. Вони з точки логістики є зручними. З точки економіки мається на увазі зручними, що не, якщо брати в місто Львів, то ми кожен в основному пасажири купляють водія. Вони відволікають водія, швидкість руху трамваю, тролейбуса зменшується, увага на дорозі зменшується. Тобто ми хочемо мінімізувати це. Це один із кроків, щоб зняти навантаження із водіїв, щоб мешканці мали місячний проїзник, який при ціні, якщо разова поїздка буде 5, а абонемент лишається 120 гривень, це є 25 поїздок. Тобто мешканець, який стабільно користується, йому це економічно вигідно. Мешканець, який раз-два рази в місяць сів на трамвай, то для нього це не буде економічно навантаженням. Але ми знімаємо. З точки економіки, ми мешканець, тобто привчивши львів'ян до абонементів, ми кредитуємо підприємство. Тобто на початок місяця ми вже маємо 120 гривень. Підприємство має на рахунках для використання на свої потреби, на ремонти, на зарплати. Тобто це є стабільні кошти, які надходять на підприємство. Якщо брати з перспективою, це є привчання львів'ян в плані електронного квитка. А є 100% впевненість в тому, що якщо абонементи залишаться такою вартістю, якою вони є зараз, то Львівелектротранс буде витрачати ці кошти на те, аби покращувати умови проїзду у електротранспорті міста і буде оновлювати, зокрема, парк? Я не можу говорити за Львівелектротранс. Я говорю про те, що ми обговорили в рамках громадської ради. Тобто в рамках громадської ради ми дійшли до такої думки, що це підприємство буде вигідно піти такою формулою, залишити місячні проїзні на ці ціні, які вони є, мінімум на 3 місяці з подальшим продовженням, якщо економіка покаже, що вона дає свій результат. Пане Славе, а якщо б громадська рада не підтримала рішення про те, що проїзд має бути 5 гривень? То воно би полюбе пішло на виконкомі, і полюбе виконком би прийняв. Тобто ми всього лише на даному етапі відстояли абонемент, захищаючи пересічного мешканця, який користується кожен день. Тобто він пересічний мешканець, який користується чи це в повному обсязі, чи це студент, 60 гривень для студента на місяць часу, це є досить суттєва, досить низька ціна, і для нього це є зручно. А всі засідання, які відбуваються там, зокрема, як і вашої громадської ради, так і, зокрема, всі засідання, які відбуваються щодо транспорту у Львівській міській раді, вони відкриті чи закриті? Всі засідання є відкритого формату, тобто
По положенню ми маємо допускати, тобто ще жодного разу не було, щоб громадська рада не допустила когось із членів на засідання. Тобто це є відкрите, львів'яни хочуть приходити, це чи в мене на сторінці як голови є інформація за день до заходу, чи є на сторінці громадської ради. За пару днів по можливості викидається інформація. Буває таке, що от сьогодні є термінове питання, на завтра на ранок збирається громадська рада, чи це технічно забувається, чи через технічні речі немає повідомлення в публічному просторі. Але переважно в 80% про всі засідання громадської ради, так як засоби масової інформації, так само і нас на сторінках була інформація про засідання, мешканці могли приходити. На останньому засіданні була мешканка Личаківська пасічка. Яку будуть перекривати. Так. Ще одне питання, важливе дуже в цьому контексті, ми почули в сюжеті, і зазвичай так в місті нашому буває, так розумію, що в всіх інших містах країни також, що коли піднімається ціна на проїзд у електротранспорті, відповідно, автоматично після цього зростає ціна на проїзд у маршрутках. Що очікувати львів'янам, якщо з 1 квітня вартість проїзду в електротранспорті буде 5 гривень, то якою тоді вартість проїзду буде у маршрутних таксі? Маршрутних таксі ще й вже є давно. Антимонопольний комітет, що коли 5 гривень затверджували розрахунок, був поданий на 6 чи на 6 копійками, і він, антимонопольний комітет, прийшов. Тобто, якщо буде позиція міста підняти тариф і будуть економічні показники зі сторони перевізника, що все ж таки економіка говорить інше, то можливо місто підніме, знову ж це виконком вирішує. Що це питання, що інше, це все питання виконавчого комітету. Ми, громадська рада, зі своєї сторони бачимо, що треба було в даному етапі захистити, так би мовити, пересічного пасажира, який кожен день користується, тобто 25 поїздок. В цьому випадку вважаєте, що ви захистили тоді, коли залишили вартість абонементів такою, як вона є. Дякую за цю розмову. Святослав Товстих, керівник ГО «За якісний транспорт». Наші сьогодні ми говорили про підвищення вартості проїзду у електротранспорті міста і також, відповідно, про те, чи може це в майбутньому призвести до того, що також росте вартість у маршрутках. Кожен, хто бодай раз мав нещастя впродовж останнього часу проїхатись напрямком Великі Мости – Червоноград, згадує цю мандрівку із жахом. На ямах і вибоїнах можна залишити ходову, бампер та колеса. Наші журналісти спробували дізнатись, коли ж нарешті почнуть ремонтувати цей автошлях. Це відео облетіло мережу інтернет і всього за кілька днів набрало тисячі переглядів. Завдяки ньому люди організували флешмоб «Чия дорога гірша?». Це ви ще в Буському районі не бачили доріг. Грушів – це пропускний пункт до Польщі, там яма на ямі. Йой, та таких доріг на Яснинська через Бірки поїдьте, а на Рокитне – танкодром. І така дорога до Володимира Волинського. Жесть. Ми ж вирішили перевірити, чи справді великомостівська дорога у такому жахливому стані. І побачене нас вразило. 10 кілометрів, які ведуть з Великих Мостів до Червонограда – справжнє випробування для машин і нервів водіїв. Доводиться проповзати майже кожен метр. Їхати чи йти пішки – таку дилему щодня вирішують водії, адже максимальна швидкість тут авто – 10 км за годину. Поміж таких ям і мені на своїх двох балансувати непросто. Ця дорога державного значення і саме нею прямують усі на Волинь, а також до курортного містечка Шацьк, де влітку полюбляють відпочивати українці. Дуже-дуже погана дорога, ми втомились по ній їздити кожен день і міняти ходову. Тут треба робити дорогу, а не ремонт, тому що то ті ямкові, вони там і списують багато, і все, вони полатають, але тут треба здирати все і по-нові все робити, а воно робилося ще за Союзу. Якщо так, по-чесному. Та нарікають не лише водії, а й мешканці навколишніх населених пунктів. В маршрутках їдете як? Як майна доска. То самі знаєте. То от, скажімо так, якби були зубні протези, вони б давно були там на полу. По такій дорозі, я не знаю, дивитися тяжко, як їдеш на ті ями. Ну, добре, що ще їздять взагалі. Добре, що ті водії хочуть їхати такою дорогою, а то можуть взагалі не перестати їздити. А водії кажуть, їхати мусять, адже шкодують людей. Навіть попри те, що дорога не шкодує їхні автобуси. Кожного тижня міняємо щось. То неможливо, то не є дорога. Але вже вчора щось трошки підсипали, вже трошки краще. Якоюсь глиною там, хоча глиною, але вже плюс.
Натомість обласні посадовці обіцяють, що за тиждень-два цей екстрим для водіїв завершиться. Є прийняті кошти в розмірі 65 мільйонів гривень. Це буде ділянка від Великих Мостів, яку ми зробили минулого року, це близько 5 кілометрів ми зробили минулого року. І з'єднання з Червоноградом, це село Сілець, якщо не пам'ятаю, не одраджує. Також вже виділили кошти на ремонт дороги Другобиш-Самбір. В народі її прозвали дорогою смерті через великі ями. Загалом цьогоріч планують відремонтувати 700 кілометрів автомобільних шляхів Львівщини. Борислава Прокоп'юк, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА. Тріщить та просочує інфільтрат. Дамба на Грибовицькому сміттєзвалищі на очах руйнується. Проте це не всі біди, адже токсичну речовину ще й почали приховано виливати на поля людей. Це при тому, що міськрада на очищення фільтратів витрачає мільйони гривень. Історію продовжить Вікторія Хома. З екологом та мешканцем Малихова прямуємо до підніжжя дамби на Грибовицькому сміттєзвалищі, завдання якої – стримувати потрапляння токсичних речовин поза межі полігону. Проте не встиг сніг зійти, як неозброєним оком видно – земляний насип тріщить. Ось ми маємо наявний приклад укріплення і реконструкція дамби на 10 мільйонів. Туди потріскано, все осипається. Рівень інфільтрату на самому верху десь півметра-метр доверху. Так що невідомо, як та дамба взагалі витримає. Якщо цю проблему пустити на самоплин, переконаний природозахисник, токсична речовина просто залиє найближче обійстя. Тут постійно просочується знизу, з підніжжя інфільтрат. Не лише зима нашкодила, а й самі комунальники постарались. Біля дамби знаходимо невідому трубу, яка йде з-під насипу. Поруч руда калюжа інфільтрату. А за кілька метрів ще й колектор. Бачимо, бачите, та труба, тройник, видно зразу ймовірні витоки інфільтрату. І далі труба пішла далі закопана. Пан Ігор переконаний, цю схованку під виглядом укріплення дамби зробили для того, аби інфільтрат тихцем виливати. Ми можемо навіть не догадуватися, а стверджувати, що з станції очистки інфільтрата, замість того, що воно очищався інфільтрат і попадав очищений в каналізацію, він попадає просто в поля. Ще тиждень тому тут неможливо було пройти, адже було озеро інфільтратів. Проте за допомогою ось такого закопаного шлангу усі шкідливі речовини потекли просто у поля людей. Коли дізнався про такі можливі махінації, ціною здоров'я людей пан Михайло не на жарт злякався. Його будинок чи не найближче до сміттярки, лише за якихось 600 метрів. То це тече в людей біля хати і люди користуються, бо не всі ще мають міську воду. І, відповідно, змушені користуватися криницями, що за це хтось має відповідати. І тут відповідальність має бути кримінальна. Не тільки просто так, ой, вибачте, нам щось сталося, бо за це треба було думати раніше. І причин панікувати у людей вдосталь, переконані екологи. Адже останні заміри ґрунту 4 грудня показали значне перевищення важких металів. У міськраді ж поспішають виправдовуватись, дамба ще не завершена. Роботи виконали лише на 85%. Причина затримки – несприятливі погодні умови. Руду рідину не виливають, а навпаки всмоктують назад. Є навіть не витік, а збір фільтрату. Це є зі сторони СУВу, там поблизу лісу зроблено такі тимчасові збірники для перехоплення фільтрату. Його здійснюється перекачка в основне озеро, а по дамбі протікань не виявлено. Щодо очищення інфільтрату, який має відбуватися на полігоні, мають також свої пояснення. На сьогоднішній день станція ще не працює, але в зв'язку з тим, що здійснюється закупівля через систему Прозоро відповідних реагентів для роботи станції. Адже усе інше – переоснащення і збільшення продуктивності – рівненська компанія вже зробила та отримала кругленьку суму у розмірі майже 1,5 мільйона гривень. Натомість мешканці ближніх сел переконують – мовчати, допоки їх отруюють інфільтратом, не будуть та вже звертатимуться у відповідні органи. Вікторія Хома, Віктор Семратович, «Правда наживо», телеканал НТА. Польську національну символіку масово розставили на могилах Янівського кладовища. Вшанували лампадками з прапором сусідньої країни не лише поляків, а й представників інших національностей.
Рідні в домовинах, перевертається з цими словами, пан Юрій забирає лампадку з польською символікою з могили своїх родичів. Чоловік у неділю прийшов на кладовище і не повірив власним очам. На кожній могилі прапор сусідньої країни. Може, хтось прийшов свічку заплити, я не проти, але для чого це польський прапор? В мене українці всі. Я це сприймаю просто як провокацію, дуже просто. Тобто, що показати, що це є Польща. Символіку іншої держави поставили на могилі не лише рідних пана Юрія, а й там, де поховані поляки, українці, євреї, росіяни. Пройтися по кладовищі і неначе грибів після дощу стільки польських прапорів. Це ж видно, що це є не поляки. Для чого? Биховцева Гелена Іванівна. Я не думаю, що це рідні і близькі поставили. Чоловіка це настільки обурило, що він почав збирати з лампадок польські стрічки та має намір віднести їх консулу Польщі. Не на камеру працівники Янівського кладовища розповіли, що лампадки із національною символікою іншої країни розставили ще восени представники польських молодіжних громадських організацій. Та і самі тоді були здивовані такою масштабною акцією. Ми написали інформаційний запит в Генеральне консульство Польщі у Львові, аби отримати від них точну відповідь. Коли і навіщо були розставлені лампадки з їхньою національною символікою? Чому на могилах померлих різних національностей? Та ані письмової, ані усної відповіді так і не отримали. Такі вшанування, кажуть фахівці, мають насторожити не тільки родичів, а й відповідні служби. Адже це своєрідне позначення території. І ми вже маємо гіркий приклад, коли з маленьких вшанувань росіян втратили Крим і почалася війна на Сході. Це, напевно, є один з тих методів, якими поляки хочуть демаркувати свій кордон. І вони всюди будуть намагатися це запхати свої стрічки, запхати свої герої. Але ми повинні розуміти, що всюди є десь та межа. На кістках людей, які померли, хочуть розбудовувати якусь свою імперію. Ймовірно, не всім родичам похованих підходить таке вшанування. Ось, подивіться, дві одинакові лампадки. Тільки одна ще з польською символікою, а друга вже без. Марія Шиманська, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА. Поліція затримала іноземця за спробу переправити 4 українок до німецького борделю. Трапилося це на митному пості «Краковець». За надання сексуальних послуг клієнтам жінкам обіцяли заробіток до $100 за годину. Мешкати вони мали у нічному клубі, де й повинні були працювати. Спробували переправити дівчат через кордон поплічники іноземця – сімейна пара. Нині за справу взялися правоохоронці. Він є одним із власників нічних клубів, підбирав дівчат, вербував їх на територію України, пропонував роботу там. Дівчата розуміли, звичайно, він розказував їм одне, те, що буде небагато клієнтів, будуть займатися в основному консумацією, а насправді, звісно, будуть заробляти це проституція. Під час пожежі на вулиці Джерельній, 44, рятувальники виявили тіло чоловіка. Зайнялося близько 4-ї ранку на 3-му поверсі у одній із квартир житлового будинку. Що стало причиною пожежі, наразі з'ясовують фахівці. Вогонь знищив речі побутового вжитку. Чому загинув чоловік та його особу, встановлюють правоохоронці. Пожежу вдалося ліквідувати через 20 хвилин з моменту повідомлення о 4:38. До ліквідації пожежі залучили 17 вогнеборців та 3 одиниці спецтехніки. Коня, якого у мороз тримали на вулиці, вдалося врятувати. Зоозахисники та поліцейські вилучили у Брюховичах тварину, за якою доглядали неналежним чином. Зараз Зірка, а так назвали коня, у безпеці. За ним спостерігають активісти. Власник погодився дати розписку щодо передачі тварини. Повідомлення про знесиленого коня до поліції надійшло вчора від невідомої. Як з'ясувалося, він без їжі та води стояв на подвір'ї власника посеред гір сміття. Відносно власника, звісно, повідомлено Шевченківський відділ поліції, написано мотивований рапорт, і вже слідчі будуть займатися відносно ним з відповідальністю його. Попередити сліпоту. На Львівщині стартували дні діагностики та профілактики глаукоми.
Це захворювання очей дуже підступне. У людини здебільшого старшого віку поступово починає звужуватися поле зору. Хворий спочатку не помічає змін. Якщо вчасно не виявити і не лікувати, людина може осліпнути. 500 мешканців Львівщини втратили зір через глаукому. Медики запрошують усіх старших за 40 років звернутися до офтальмолога найближчої поліклініки і виміряти внутрішньоочний тиск. Захід триває до кінця березня. Під час минулорічної акції лікарі обстежили понад 32 тисячі мешканців Львівщини. 300 діагностували глаукому. При цьому хворі дізналися про свій діагноз випадково. На базі Львівської обласної клінічної лікарні було виміряно і обстежено внутрішньоочний тиск близько 1200 пацієнтів. Підозра на глаукому було поставлено діагноз 35 пацієнтів. Детальніше про цю недугу поговорять у розмовній студії. Наша гостя Олександра Павлів, головний офтальмолог Львівщини. Доброго вечора, пані Олександро. Простими словами про складне. Що таке глаукома і що ми повинні про неї знати? Глаукома – це хронічне захворювання, яке, як правило, вражає людей старших 40 років. Чим вона є така підступна і дуже тяжко відразу виявити на початкових стадіях глаукому? Вона протікає безсимптомно. Пацієнта нічого не болить, око не червоніє. І що нас взагалі спонукає звертатися до будь-якого спеціаліста? Це або біль, або почервоніння, або якийсь дискомфорт. В даному випадку глаукома нічого такого 85% випадків не виявляє. І тому пацієнти живуть і не знають. І тому дуже важливо проводити отакі дні для попередження і ранньої діагностики глаукоми. Акція триває в березні на Львівщині, але так розумію, що до офтальмолога можна приходити в будь-який день, будь-якого місяця, будь-якого року, так? Так, звичайно, це акція. Взагалі трошки хочу зупинитися, чому виникла така взагалі от слово акція по профілактиці глаукоми. Це в 2008 році запровадила Всесвітня організація охорони здоров'я 12 березня Всесвітній день по боротьбі з глаукомою. Чому саме з глаукомою? Тому що справді це захворювання є дуже підступне, і дуже багато пацієнтів, які страждають на глаукому, можуть осліпнути. І причому осліпнути не на одне око, на обидва ока. Для того, щоб підняти якусь трошки громадську думку, насторожити наших всіх громадян відносно цього захворювання, Всесвітня організація оголосила цей день Всесвітній день боротьби з глаукомою. Пані Олександро, якийсь спеціальний тест, який лікарі вміють проходити досконало, і десь показують, навіть і радять пацієнтам, як взагалі бачить здорове око, так? Тобто якось треба розміщувати правильно руки, якщо можете нам в межах нашої студії це показати, це трошки, були в раді. Так, бо тому що в першу чергу при глаукомі це страждає поле зору. Що таке поле зору? Ми дивимося прямо і ми бачимо гострота зору наша. Ми бачимо там на відстані метру, на відстані 10 метрів, в залежності від того, який зір має дана людина. А поле зору – це коли ми дивимося прямо і периферично, ми бачимо також. Бачимо з темпорального, з назовні. І коли в нормі, це немає ніяких пошкоджень, коли є нормальний пацієнт, то ззовні ми бачимо на 90 градусів. Тобто сюди під кутом 90 градусів. Так, і от якщо градусів. Я дивлюся на вас, ставлю тут руку, я добре бачу свою руку. Це, звичайно, це не є така гострота зору, що коли я руку поставлю перед собою, я буду її бачити набагато чіткіше. Бо це вже пов'язано з анатомічними особливостями будови сітківки. Коли я ставлю руку тут, я її бачу. Як я її ставлю тут, тобто більше 90 градусів, я її не бачу. В нормі пацієнт, ну не тільки пацієнт, просто людина. Здорова, та, в нормі людина, здорова людина, дитина, доросла, це не залежить від віку. Повинна бачити 90 градусів, 50-60 градусів, 50-60 градусів і 50-60 градусів. При глаукомі якраз страждає поле зору, йде звуження поля зору. При початкових стадіях це незначне звуження на 10-15%, а при вже виражених стадіях це може становити і 30-40-50%. Пані Олександро, маємо також питання, бо ми, журналісти, зі своєї сторони ставимо ті питання, які нас найбільше десь цікавлять, і суспільство. От зараз які питання найчастіше ставлять люди лікарям, можемо послухати. Питання, що найчастіше задають лікарю про глаукому. Як уражається зоровий нерв при глаукомі? Чи завжди підвищений внутрішньоочний тиск свідчить про наявність глаукоми? У кого може виникнути глаукома? Які існують методи лікування? Чи може бути глаукома без високого тиску? Питання з сайту Міністерства охорони здоров'я. Публікація від 14 вересня 2016 року.
Пані Олександро, такі питання в 2016 році, як каже на Міністерство охорони здоров'я, найчастіше ставили пацієнти лікарям. На якесь одне із них дайте нам відповідь, на яке, можливо, на вашу думку, є найважливіше і про нього треба знати найбільше. На перше ми фактично з вами вже частково відповіли, показуючи, як страждає поле зору і уражається зоровий нерв. Я хочу зупинитися на третьому запитанні, тому хто саме найбільше страждає глаукомою? Дуже важливе значення має генетичний фактор. Якщо в сім'ї чи батько, чи дідусь, чи бабця, ну тобто близька родина страждала глаукомою, це має викликати настороженість вже в даних пацієнтів. Також вік, після 40 років. Хоча зараз всі захворювання помолодшали. На жаль, і зараз я би рекомендувала не після 40 років все-таки обстежуватися з приводу глаукоми, а після 35 навіть років. Також загальні захворювання такі, як серцево-судинні, цукровий діабет. Але це не є факт, що якщо людина страждає такими захворюваннями, в неї має бути глаукома. Треба обстежуватися і ходити до лікарів, не тільки в період, коли триває акція, а й кожного дня. Дякую вам за цю розмову. Олександра Павлів, головний офтальмолог Львівщини, наша гостя сьогодні. Ми говорили про глаукому, від якої можна втратити зір. Попереду коротка реклама, але не перемикайтесь, бо вправді наживо далі таке. Закон відірваний від реалій. Владники ухвалюють норми в теплих кабінетах, не думаючи про людей в окопах. Оббріханий друг. Вже 20 років знімаємо шар наклепницьких розмальовок про НАТО. Вінценосні багатодітні. Королівську корону можна вдягнути і мамі з 5 малюками. Під пильним оком маскаронів. Тисячі створінь мовчки дивляться на метушню львів'ян. Це правда наживо. Ми повернулись. У першій частині інформаційного випуску говорили про підняття тарифів за проїзд у електротранспорті. Про грибовицькі гудрони та про глаукому. Все це і більше вже скоро з'явиться на нашій сторінці у Фейсбуці. А ми продовжуємо випуск. Через зневагу до бійців російсько-української війни виключили з партії. 3 тижні тому наші журналісти показали скандал, який розгорівся у Жовкві навколо ділянки для кіборга. Місцева депутатка від «Батьківщини» Ореста Бродик, яка очолює земельну комісію, блокувала рішення на видачу клаптика ділянки 2 на 4 метри та, за словами вояка, висловлювалася зневажливо про нього і його побратимів. Саме через цей скандал Оресту Бродик виключили з партії. Крім того, її вже колишні однопартійці ініціюють збір підписів, аби позбавити депутатку мандата. Я туди прийшов на земельну комісію. Ну, такого приниження я навіть, напевно, ну не знаю, я ще не діставав таке. Сказали, що таким, як ми, дати, то краще продати. Збираюся з неї сама вийти. Виключили. Я жодного кривого слова тима точніку навіть не говорила. Це ж було засідання земельної комісії. Попросила принести згоду співвласників будинку, всього-навсього. Син захищає країну, а батька з неї виганяють, тому що дотримуються українського законодавства. Таке пояснення дали громадським активістам у міграційній службі. А все тому, що батько колись отримав громадянство у Росії. Тепер його примусово мають депортувати. Повернутися додому зможе лише через 3 роки. Пан Олег нині ще ходить українською вулицею. Чоловік не має віри, що його виганяють з України. Ще 20 років тому він отримав російське громадянство, тому що хотів їхати на заробітки в Сибір. Та жодного разу його нога не ступала на чужу землю. Тепер ж він отримав рішення міграційної служби про депортацію. Ну який з мене москаль, вибачте за вираження. Я з вами говорю чисто українською мовою, розумієте? Ну який я можу бути той? Я не розумію, мені просто... Я не знаю, що робити. Я кажу, я ліпше піду в АТО, підпишу контракт на 3 роки. Але з мене більше користь тут на Україні буде, розумієте? Навіть в тому АТО. Я автомеханік. Пан Олег все життя живе в Україні, а син захищає кордони нашої держави на Сході. Шишкіна-молодшого навіть занесли у списки пропагандистського ресурсу «Трибунал» як карателя. Тож батькові поїздка в Росію надзвичайно небезпечна для життя. Мова навіть і не про 3 роки, як прописано в рішенні міграційної служби. Як повідомили працівники міграційної служби, вони нам сказали, що в них є статистика, і вони повинні працювати і робити вимоги закону. Тобто ми розуміємо, що є буква закону, що є здоровий глузд, але ми також розуміємо, що статистика не може бути сьогодні вищою за життя людини.
Допомогти батьку-побратима взялися й добровольці. Разом з чоловіком подали заяву до суду, щоб скасувати рішення державного органу та пішли до міграційної служби. Він був документований тимчасовим посвідченням громадянина України, не виконав зобов'язання щодо виходу з російського громадянства. Був складений на нього адмінпротокол, притягнутий до відповідальності, накладений на нього штраф і прийнято рішення про примусове повернення з території України. Працівники міграційної служби запевняють, ситуацію розуміють і в суді підтримуватимуть пана Олега. Та от активісти кажуть, це вже не вперше, коли патріотів та вояків, які не мають українського паспорта, виганяють з країни. В нас дуже багато в складі добровольчих батальйонів є громадян Грузії, Білорусі, Росії. І ми постійно стикаємося з тим, що в міграційній службі продовжуємо документи. Це надзвичайно складно і не завжди реально, тому що дуже багато хлопців в 2014 році в знак підтримки України спалили свої російські паспорти. За пана Олега вже заступилися кілька десятків організацій вояків російсько-української війни зі всієї країни. Уповноважений з прав людини та побратими сина. Вояки кажуть, сподіваються, що суд, який відбудеться у понеділок, не вижне з України чоловіка. Марія Шиманська, Іван Мазуренко. Правда наживо. Телеканал НТА. Служба безпеки України провела обшуки в помешканні проросійської активістки Інни Іваночко. У Львові жінка відома виступами проти знесення монументу слави та антиукраїнською позицією. А після рішення міськради про демонтаж частини монументу, Іваночко навіть подала на мерію до суду. На фейсбук-сторінці гуманітарної групи Віктора Медведчука, осередок якої на Львівщині очолює Іваночко, йдеться, що СБУ вилучила її ноутбук та засоби зв'язку. За словами жінки, їй інкримінують підривну діяльність в Україні. Справа в тому, що працював Київ. Операція проводилася в різних регіонах під координацією центрального апарату. Це конкретно агенти ФСБ, це людина, яка неодноразово виставляла на своїй сторінці Фейсбук фотографії з кумом Путіним Медведчуком. Тобто це люди, які ведуть тут підривну діяльність. Інна Іваночко неодноразово виступала проти декомунізації. Мандруюча виставка «Україна, НАТО, формула безпеки» на честь 20-річчя підписання хартії про особливе партнерство між Україною та Північно-Атлантичним альянсом вже у Львові. Вона зупинилася у Франковому університеті. Більше про неї розповість Марія Нитка. Ще влітку, 10 липня, офіційне відкриття виставки відбулося у Києві за участі делегації з 29 послів країн-членів Альянсу. Перші 42 роки його існування, з 1949 до 1991, Україна провела по інший бік залізної завіси. Цьогорічна дата – нагода озирнутися, дізнатися більше, переосмислити пройдений шлях і рухатися вперед. За ці 68 років і Альянс, і весь світ, і Україна пережили немало. Експозиція пропонує пригадати, які ключові події зробили НАТО, світ і Україну такими, якими вони сьогодні є. Родзинкою виставки є аптечка, де можна побачити її вміст до і після впровадження стандартів НАТО. Одне із завдань – розвіяти міфи. Цьому допомагає фактаж та основні документи з концепції Альянсу. Навіть назва декларує тісну співпрацю з Україною. Є те, що НАТО є військовим ворожим союзом, те, що НАТО спровокувало Майдан, те, що Крим і Косово є таким собі є одним ідентичними подіями, те, що Росія змушена була анексувати Крим. Питання в тому, щоб роз'яснити, що таке НАТО, що воно несе за собою, яким чином може допомогти Україні. Як ми бачимо, соціологічні дослідження, більше 60% українців переконуються все більше про те, що насправді колективна безпека НАТО – це є той інструмент, ця організація, яка дасть можливість спільними зусиллями побудувати таку систему безпеки, яка би була достатньо ефективною. Серед останніх повідомлень НАТО те, що Україна стала країною-аспірантом, тобто прагне вступити в Альянс. Такий статус вона вже отримувала 2005-2008 роках. Втім, влада Януковича зробила розворот на 180 градусів, ліквідувала комісію з підготовки вступу до НАТО. Натомість підтримала закон про позаблоковий статус. Після анексії Криму влада відновила співпрацю з НАТО. Окрім України, країнами-аспірантами є Грузія, Македонія та Боснія і Герцеговина. У разі, якщо все гаразд і країна здійснює всі необхідні реформи, вона отримує план дій щодо членства. І після виконання плану дій щодо членства, відповідно, здійснюються заходи по вступу.
Тобто без країн, це дуже важливий елемент, без визнання НАТО країни-аспірантом ми не можемо говорити про ПДЧ, план дій щодо членства. Виставка відкрита до 20 березня для всіх, хто прагне отримати оперативну інформацію про НАТО і зрозуміти, яке значення та роль цього членства для України. Марія Нитка, Віталій Руденко, «Правда наживо», телеканал НТА. Те, що бачимо, але не помічаємо. Львівський фотограф Роман Метельський презентував незвичний фотопроект, присвячений львівським маскаронам. Якщо хто не знає, це скульптурні прикраси у формі голови людини, тварини чи фантастичної істоти. Вони оздоблюють чимало старих кам'яниць міста Лева. Більше розкаже наша Мар'яна Оленська. Оті леви, вони такі класні, до них хочеться просто підійти, погладити по голові. Ці кам'яні та загадкові звірі, що споглядають на нас гори – маскарони. Про них львовознавець Роман Метельський готовий говорити годинами. Він їх фотографує ось уже декілька місяців, тому нині погодився провести нам екскурсію. Просто треба піднімати голову до гори. Підніміть голову до гори і для вас відкриється щось таке цікаве, нове. Аби знайти щось нове та цікаве, далеко йти не довелося. На площі Ринок загадкові кам'яні істоти ледь не на кожному кроці. Подивіться, який цікавий маскарончик. Для мене він відображає, передає оцей дух середньовічного Львова, власне, отакий собі міщанин, торговець, який вийшов зранку на базар, на площу, витягнув свій весь крам, розклав, стоїть і чекає. Ну що я сьогодні продав вам? Приходьте, в мене є одне, друге, третє, десяте. Бачите, такий добряк, вусань, такий трошки опицькуватий, такий гарний, класичний галичанин. Знавці архітектури говорять, маскарони найхарактерніші для готики, ренесансу і особливо для бароко. Бувають вони трьох видів – люди, тварини та міфічні істоти. Кожен має свій характер та історію. Хтось добріший, хтось зліший, хтось усміхнений, а хтось насуплений. У Львові ж таких архітектурних деталей більше тисячі. Це взагалі функція маскарону сама по собі – це відлякувати нечисту силу. Як бачите, на міській раді маскаронів нема, вони там і живуть всі. Видається, що із маскаронами пан Роман на «ти», знає вже кожного в лице. Якщо подивитися на фотографію, зразу видно, що маскарони за нами спостерігають. Уявляєте собі, вони кілька століть там знаходяться, проходять одні люди, другі, треті, а вони сидять на це все дивляться. Уявляєте собі, наскільки ми в шоці від нас всіх. А це вже готовий результат. Відзнимковані маскарони фотограф об'єднав у невелику фотовиставку. У маленькому старовинному приміщенні істоти із минулого вже споглядають зі стіни. Щось я помічала, що свіжу вперше і буду дивитися, де то є. Я би Романа Метельського назвав би таким, знаєте, меценатом українського львівського мистецтва і культури, величезним ентузіастом. Тобто робить він роботу надзвичайно потрібну і корисну. Оглянути фотовиставку ті, що дивляться згори, можна буде до кінця березня у галереї «Штука». А тим часом автор запевняє, це лише маленький старт. Мріє створити велику експозицію, у якій будуть відзняті усі маскарони Львова. Перший раз його побачиш, о, щось новеньке. Потім проходиш, він там є. Потім вже скоро почну бомхати їм привіт, так? Це як старому знайомому. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, Віталій Кулеха. «Правда наживо», телеканал НТА. Більше про таємничі маскарони львівської архітектури поговорять у розмовній студії. Наш гість Роман Метельський, фотограф. Як вас назвали? Меценат львівського мистецтва. Доброго вечора, пане. Добрий вечір. Хай буде, мені приємно. Сюжету почули ми дуже багато, насправді, про те, як ви фотографуєте, що ви фотографуєте. Але питання в іншому. У Львові дуже багато прекрасно. Насправді, архітектура прекрасна, десь і люди прекрасні, багато є у Львові прекрасних місць і десь багато прекрасних локацій. Чому саме маскарони? Чому? Насправді, ця ідея маскароні була не моя, зразу признаюсь. Це ідея Євгена Булавіна, власника цієї кав'ярні, який відкрив виставку. Це така мистецька кав'ярня, де збирається багато людей, постійно відбуваються якісь події. Концерти, виставки, презентації, чисто мистецька, дуже класна мистецька кав'ярня. І він мені каже: «Ром, слухай, ти постійно ходиш, фотографуєш всі наші події. Давай ми тобі виставку зробимо». Я кажу: «Євген, та я не готовий, я так... У мене навіть ідеї немає. Ну що, дві фотки, ти всі фоткай». «Ні, в мене є для тебе ідея. Львівські маскарони». Я так: «Маскарони? Ну, я їх до того знав, знаєте, так бачив. Тобто у Львові, звичайно, коли займаєшся Львовом, цікавишся, знаєш про них. Але так, щоб активно, кажу, я не знаю». А на якій вулиці їх найбільше в нашому місці? Ну, дивіться, беремо стару частину. Тобто, поза замовчуванням, найстаріший у Львові – це площа Ринок. Їх там багато. Насправді, кожного разу йдеш і відкриваєш купу нових.
тому що вони не зразу проявляються. Так? От я навіть з вашою журналісткою сьогодні ходив, показую, дивіться, отам, ага, оту я ще й відкрив, оцей для себе відкрив, оцей цікавий, так? Тобто проходиш, їх дуже багато. Беремо старий Львів, тобто все от в сторону Хмельницького купа, в сторону Личаківської купа, Коперника, Бандери, туди купа, допустимо, знову ж таки, по Шевченка теж багато, так? У Чорновола там вже трошки менше, ну там сучасний більш район, тобто старий Львів. Тобто ми беремо фактично Львів сецесійний, він ще має маскарони. Арт-деко вже там трошки менше, вже практично не буває, ну функціоналіст там немає взагалі маскаронів. Так? Але цікаво, що навіть зараз на сучасних будинках, які будують в старій центральній частині міста, теж роблять маскарони. Пане Романе, про маскарони поговорили, про фотовиставку поговорили. Що далі в планах, що ще будете у Львові фотографувати і чи треба, щоб вам хтось дав якесь таке налаштування і поштовх до того, що треба фотографувати? Я думаю, що з маскаронами наша дружба тільки розпочалася, тому що вже сьогодні я отримав кілька пропозицій, щоб продовжити виставку в інших закладах. Я того не сподівався, чесно признаюся. Ну і крім того, є ідея зробити такий більший, можливо, каталог, можливо, альбом львівських маскаронів. Щоб опублікувати їх. Дякуємо за цю розмову. Роман Метельський, фотограф, який є свідченням того, що маскаронів багато не буває, тому він і фотографує, і показує нам. «Аліса у Зазеркалі» – це не фільм, а конкурс «Міні-міс Галичини». За перемогу поборолися юні дівчата Львівщини. Хто переміг та які призи отримали – дивіться далі. Маленькі моделі завершують останні приготування, глядачі та суворе журі займають свої місця у залі. Скоріш вмикайте всі свою уяву. Вам псаленчиків вистачить на всі. Чого з нас того? Тематика конкурсу «Аліса у Зазеркалі». За звання змагатимуться 23 учасниці у трьох вікових категоріях. Дівчат мала змогу продемонструвати образ Аліси, український стрій та вечірні сукні. Окрім дефіле, конкурс запитань. Успішні люди – це люди, які це люди професіонали своєї справи, які все своє життя багато працювали і багато чого досягли. Бажаємо мир і злагода, щоб наше майбутнє було радісним і щасливим. Фінальний вихід красунь і судді прямують до нарадчої кімнати. Поки вирішують, хто отримує найвищий титул, глядачів розважали танцями та піснями. Свій титул та нагороди отримали усі учасниці. Однак трійка переможців з кожної категорії поїдуть представляти Галичину у Київ на Ukrainian Kids Fashion Week. Особливу нагороду вручили і від партнерів конкурсу – телеканалу НТА у номінації «Міс Телезірка». В нашій телевізійній справі дуже важлива харизма, яка є в людей. Це Соломія Дейнека. Я сьогодні керувався тим, що дівчата були самі собою. Які дівчата не грали роль, це якраз мої були колеги. Фіналістки не стримують емоцій. Я відчула велике щастя, ну такі відчуття дуже класні. Я відчула, що мені добре, мені приємно. Організатори зізнаються, було важко, проте бажання втілити модну казку у реальність перемогло. Чи все вийшло те, що заплановане, напевно, не зовсім все. Були моменти, в яких довелося експромтом діяти, але дітки молодці, вони впоралися своїм завданням. Ми плануємо, що цей наш конкурс міні-міста, міні-містер в подальшому, Галичина буде щорічний. Щороку ми його будемо покращувати, доповнювати, вигадувати щось нове і цікаве для наших діток. Іванна Каленій, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА. І наостанок. Вчіться маневрувати і намагайтеся не заважати тим, хто рухається у правильному напрямку. Далі без коментарів.
Всі матеріали інформаційної години вже за кілька хвилин з'являться на нашій сторінці у Facebook. Приєднуйтеся і поширюйте найцікавіше, а також пишіть нам про те, що хочете бачити в ефірі «Правди наживо». Екватор робочого тижня підсумуємо вже завтра о 19:00 у «Правді наживо». Попереду новини спорту. Тарас Радюкін має ексклюзивну інформацію, хоче вам її розповісти, тому залишайтеся в нашій компанії. Спонсор спортивних новин на НТА – офіційний дилер Kia у Львівській області, компанія «Галичина Авто». Вітаю глядачів нашого телеканалу. На черзі новини спорту. Розпочинаємо із топ-новини. Врятуйте Карпати. Фанати головної команди Львова звернулися до президента першолігового виниківського руху Григорія Козловського із проханням допомоги. Громадська організація «Завжди вірні», яка об'єднує ультразеленобілих, у своєму зверненні подякували за вирішення скандальної справи Гудими. Нагадаємо, президент руху домовився із екс-карпатівцем Володимиром Гудимою про те, щоб гравець пробачив клубу борг у розмірі понад 70 тисяч доларів. Ситуація навколо ФК «Карпати» Львів катастрофічна. Закордонні гастролери та аферисти зруйнували наш улюблений клуб, знищили традиції поколінь, перетворили перемоги на поразки. Йдеться у зверненні фанатів. То такий лист вже відчую. Я думаю, більшість вболівальників, які були на останньому матчі «Карпат», бачили, що робиться з командою, що, ну, тобто, не буду навіть про аспекти гри, все, ну, тобто, нема нічого, ні команди, ні гри, ні якогось малюнку гри на полі. Але є одна людина, яка показала минулого тижня, що вона вже помогла «Карпатам». Можливо, він згуртує навколо себе там бізнесменів місцевих, політиків місцевих, які разом візьмуться за команду. Рівненський народний клуб «Верес» – тимчасовий член Федерації футболу Львівщини. Таке рішення прийняв виконавчий комітет Львівської федерації на прохання рівненського клубу. Цікаво, що віднедавна команда змінила юридичну адресу і тепер зареєстрована у Львові на вулиці Антоновича, 115Б. Відтак, щоб пройти атестацію на наступний сезон у прем'єр-лізі, їм потрібні документи за львівською пропискою. Схоже, чутки про те, що клуб із Рівного перебереться до Львова – не просто голослів'я. У футбольних колах вже активно обговорюють і можливу зміну назви з народного клубу «Верес» на ФК «Галичина». Повна готовність. Футзалісти львівської енергії дізналися суперника у півфіналі Кубка України. Сьогодні в Києві в асоціації футзалу відбулось жеребкування команд, які потрапили у фінал чотирьох. Відтак підопічні Валерія Легчанова право позмагатися за вітчизняний кубок виборюватимуть із київською командою «Альтернатива». Усі ігри пройдуть у Запоріжжі. Поєдинок львів'ян стартує у суботу, 17 березня о 15:00. Цього ж дня в іншому півфіналі зіграють Івано-Франківський «Ураган» та АРПІ «Запоріжжя». Будемо розбирати, завтра буде теорія, будемо шукати якісь плюсові, мінусові сторони і розбирати їх, на чому сконцентруватися. Дивився декілька хайлайтів, і в цілому команда молода, жива, тому, я думаю, буде цікавий півфінал. З найнаших українська збірна з фехтування на візках везе додому 11 медалей етапу Кубка світу, який відбувся в Італії. Чималий вклад до національної скарбнички зробили і львівські спортсмени. Так, Наталя Моркович виборола бронзу у шаблі та срібло на рапірі. В Андрія Демчука – срібло у фехтуванні на шаблях. В Антона Дацка – другий результат у чоловічій рапірі. А в командній шаблі наші чоловіки нафехтували на бронзу. У підсумковому загальнокомандному заліку українські спортсмени на четвертій позиції після Італії, Угорщини та Великобританії. Виступом всієї команди України, звичайно, що ми задоволені, тому що в нас 11 медалей. На жаль, дуже багато срібла, 6. Тобто це все могло бути теоретичне золото. От. І, звичайно, що хотілося б ще краще. Далі про водне поло. Команда Львівського училища фізичної культури вирушила на другий тур чемпіонату вищої ліги, який триває у Харкові.
Там наші хлопці змагаються за залікові бали із 4 командами збірної Харківської області, а також із ДНУ «Дніпро», київським «Динамо» та маріупольською «Меотідою». Львів'яни вже зіграли 2 матчі, причому обидва із розгромним рахунком. Спершу перемогли третій колектив харків'ян 24-1, а далі четвертий – 15-1. Триватиме тур у Харкові до 15 березня. На сьогодні все. Нехай фаворити не розчаровують, а спорт приносить лише задоволення. Побачимося. Офіційний дилер Kia у Львівській області. Компанія «Галичина Авто». Вулиця Городоцька, 282. Телефон 232-07-72. На завтра синоптики прогнозують хмарність з проясненнями. Вночі температура повітря становитиме близько 6 градусів тепла. В день варто очікувати плюс 11. За курсом Нацбанку долар коштує 25 гривень та 92 копійки, євро 31,89, а один польський злотий оцінено 7 гривень та 59 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 26 гривень та 17 копійок, євро продають за 32,35, а за один польський злотий доведеться викласти із гаманця у середньому 7 гривень та 87 копійок.